Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Добрий вечір. Віктор Янукович прийняв відставку прем'єр-міністра Миколи Азарова та уряду країни. Відповідний указ оприлюднений на офіційному сайті глави держави. Також президент доручив Кабміну і надалі виконувати свої обов'язки, допоки не буде сформований новий уряд, але не довше, ніж 60 днів. Нагадаю, вранці стало відомо, що Микола Азаров написав заяву про свою відставку. Цей крок пояснив бажанням створити додаткові можливості для суспільно-політичного компромісу та мирного врегулювання конфлікту. Для меня единство, целостность нашей страны, возможности ее успешного развития – самое главное. Амбиции – это второстепенное. Я принял это решение потому, что я хотел обеспечить возможность всем нашим политическим силам достичь согласия, достичь компромисса и завершить тот кризис, который начался. Про рішення піти у відставку Микола Азаров сповістив і свого російського колегу Дмитра Медведєва. Телефонна розмова відбулася з ініціативи української сторони, повідомила речниця російського прем'єра Наталя Тімакова. Азаров подякував Медведєву за спільну роботу, а той у свою чергу зазначив, що в Росії уважно стежать за подіями в Україні і висловив сподівання на розв'язання внутрішньої кризи, зазначила речниця. Ротації на Банковій. За інформацією прес-служби, Віктор Янукович звільнив Ірину Акімову із посади першого заступника глави адміністрації президента та призначив її своїм радником. Ще одним указом глава держави затвердив Ірину Акімову представником президента у Кабінеті міністрів України. Президент Віктор Янукович тим часом зустрівся з єврокомісаром з питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюлем. Переговори тривають в адміністрації президента. Однак поки подробиці зустрічі невідомі. Нагадаю, сьогодні до Києва має прибути спеціальна делегація Європарламенту і високий представник ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Кетрін Ештон. Українське питання сьогодні обговорюють ЄС та Росія. У Брюсселі стартував 32-й двосторонній саміт. Російську делегацію очолив президент Володимир Путін. З боку ЄС – голова Євроради Герман Ван Ромпей та голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Провідна тема зустрічі – врегулювання політичної кризи в Україні. Також сторони обговорять енергетичну взаємодію. Російська сторона готова до поглиблення співпраці з ЄС, аби створити в перспективі єдиний енергетичний комплекс в Європі. Окрім цього, Москва продовжує перемовини щодо переходу до безвізового режиму на короткострокові поїздки. Попередній саміт Росія-ЄС відбувся 3-4 червня минулого року у Єкатеринбурзі. Верховна Рада на ранковому засіданні скасувала прийняті 16 січня закони, точніше 9, які обмежували свободу та права громадян і які депутати ухвалили з порушенням процедури в ручному режимі і без обговорення. За це проголосував 361 депутат. Нагадаю, серед ухвалених рішень, які збурили громадськість, посилення обмежень на масові акції, амністування співробітників спецпідрозділу «Беркут», які били мирних демонстрантів, запровадження відповідальності за наклеп та жорстка регламентація роботи ЗМІ. Понад 1700 авіарейсів скасували у кількох американських містах минулої доби. Усе через аномальні холоди та потужний снігопад у південній частині країни. Аеропорти Атланти, Х'юстона та Нового Орлеана наразі паралізовані. Метеорологи поки не дають жодних обнадійливих прогнозів щодо покращення погодних умов. Росія створить зони вільної торгівлі з Новою Зеландією цього року. Євровиробники сталі очікують зростання попиту на свою продукцію, а продажі смартфонів у світі торік зросли чи не у половину. Про це далі в добірці міжнародних новин. Росія створить зону вільної торгівлі з Новою Зеландією до кінця поточного року. Про це заявив заступник міністра економічного розвитку Федерації Олексій Ліхачов.
Окрім цього, урядовець наголосив, до 2015-го створять ЗВТ ще і з В'єтнамом. Наразі вже ведуться перемовини. Питання приєднання Москви до Європейської асоціації вільної торгівлі очікують вирішити не раніше, ніж через 2 роки. Адже ухвалити це мають ще 4 країни-члени – Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Росія також веде перемовини щодо створення ЗВТ з Індією та Ізраїлем. На 2,5% підвищиться попит на сталь в єврозоні цього року. Такий прогноз Європейської асоціації виробників сталі «Єврофір». За даними експертів, попит на метал почав відновлюватися ще в 4-му кварталі минулого року із приростом на 1,6%. Серед споживачів сталі лідером цього року стане транспортна галузь, показник якої становитиме близько 4,5%. За нею автопром та трубопром – близько 3% кожна. Натомість будівельна галузь зросте лише на 1,3%. На 41% зросли світові продажі смартфонів за підсумками минулого року. Таким чином, загальна кількість реалізованої продукції сягнула 990 мільйонів одиниць, підрахували американські аналітики. Лідером став південнокорейський концерн Samsung. На нього торік припадало близько 33% продажів. Незважаючи на жорстку конкуренцію з боку китайських і американських виробників, компанія реалізувала понад 319 мільйонів смартфонів. Другу позицію на світовому ринку зайняла американська Apple, отримавши частку ринку в 15,5%. Трійку лідерів замикає китайський виробник Huawei, трохи більше 5%. Чергову партію хімічної зброї вивезли сьогодні з Сирії під егідою Організації заборони хімзброї та ООН. На голландських та норвезьких вантажних суднах речовини переправлять до портових складів Італії. Першу партію найбільш небезпечної зброї вивезли з Сирії ще 8 січня. Знищать її на борті американського судна. Менш небезпечну категорію матеріалів віддадуть тим комерційним організаціям, які виграють тендер, оголошений ОЗХЗ. Сирійську хімзброю планують повністю знищити до кінця червня. І на цьому у мене поки що все. Залишайтеся з нами, і ви будете знати більше.